Я чоловіку своєму надсилаю дуже красиві фото, але голінькі. Порнографічні я фоточки. Я відпраць. надіслала в робочий чат, але там одні дівчата, і всі дівчата мені одразу написали в чаті, і мої підлеглі вони сказали, це мабуть, не нам. Я сказала, так це не вам. Але я подумала, скільки вони скринік зробили з моїми січками. В мене в моєму робочому чаті дуже багато людей, там дуже багато чоловіків. І я теж відправила якусь херню. Не туди я це відправляла. Чому це голе фото? І це Артем... херня. Якусь херню я тобі туди Ну, Тобто фото чи якусь... це була... Ні, Це було фото і воно зовсім було не для. Ну, Але Артем мені сказав, це не я, це чат. Тобто Я Артему його відсилала. Щось, Якийсь там прикол був зв'язаний. Ну, Коротше, я в робочий чат відправила те, що от в офісі це точно не повинні були знати і бачити. Клас.